Росія відступає. Але чи значить це, що Україна легко переможе? Максималістські уявлення багатьох українських патріотів про поразку Росії ілюструються картинками натовських танків у Москві чи штурму Кремля розлюченим натовпом. Ці ілюзії заважають помітити не надто яскраві симптоми відступу росіян, а вони дійсно відступають. Утім, просто чекати, поки згинуть наші як роса на сонці недостатньо. Без власної активності навіть попутний вітер може нас потопити, йдеться в матеріалі Максима Паламорчука. Затяті протести у Білорусі, падіння киргизької вертикалі влади, повномасштабна війна на південному Кавказі. Усі ці кризи сталися в зоні, яку Кремль вважає сферою власного впливу. Не можна сказати, що росіяни нічого не роблять вони неохоче надають моральну і невелику матеріальну підтримку білоруській владі. Столицю Киргизії Бішкек відвідав добре відомий українцям заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак, міністри закордонних справ Азербайджану і Вірменії двічі домовлялися про перемир'я у Москві. Утім, ці зусилля росіян майже нічого не змінили. Бої в Карабаху припинилися не через втручання Кремля, а після того як Вірменія визнала військову поразку. Аби переломити хід подій у цій зоні впливу. Росіянам потрібно було б витратити принципово більше ресурсів і серйозно ризикувати. Кремль до цього не готовий. Змінився і підхід до торгу із заходом. Ще пару років тому російські високопосадовці нав'язували західним колегам новий статус, кво що склався після російської агресії, та демонстративно потішалися із санкцій. Тепер же самі росіяни почали виступати з ініціативами, що мають знизити напругу із заходом. Наприклад, пропонують продовжити на рік дію договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, або не розміщувати в Європі ракети середньої дальності, в обмін на аналогічні кроки держав НАТО. Зміна авантюрної зовнішньої політики Росії в останні роки може мати чимало причин, включно з розчаруванням в її ефективності або станом здоров'я Путіна, про який знову ходять різні чутки. Утім, навряд чи помилковим буде припущення, що важливу роль відіграли соціальні і економічні наслідки епідемії COVID-19. Одним із них стало падіння цін на нафту цінова війна з постачальниками сланцевої нафти та зрив російською стороною угоди з опек лише погіршили ситуацію для Росії. У результаті нафтогазові доходи Росії впали до рівнів уже далеко і значно біднішого 2004 року. За 10 місяців вони склали всього 58% від планових обсягів. Ну а коли з доходами не гаразд, західні санкції смішать іскандери все менше і менше ризикувати в гарячих конфліктах за кордоном теж не хочуть, аби не отримати нове джерело постійних видатків та не роздратувати росіян новими загиблими і пораненими адже росіяни вже й так роздратовані карантинними обмеженнями і економічними проблемами. Але зміна політики свідчить про визнання російськими можновладцями наявних проблем, а не про очікування негайної катастрофи. Наразі йдеться про планомірний відступ, аби покращити позиції для оборонки, а не про розвал фронту. Росіяни прагнуть вирішувати свої проблеми. Приміром, намагаються замістити валютні надходження від нафти продажем популярного в часи криз золота. Його експорт вони збільшили в 4-5 разів. Показують готовність застосувати зброю, якщо хтось проігнорує інтереси Кремля. Експерти розглядають потужний удар російських літаків по табору протурецького угруповання у Сирії, який відбувся 26 жовтня, як меседж Анкарі. Табір, між іншим, був розташований всього за 4 кілометри від турецького кордону, і цей удар демонструє, чому не слід поспішати малювати на бортах БТРів написи на Донецьк та на Симферополь. Так би мовити, ведмідь хворий, але удар його лапи усе ще смертоносний. Постає питання, що робити в Україні? Звісно, найпростіше просто сидіти і чекати, але якщо в процесі чекання ми станемо слабшими, будь який сценарій стане для нас небезпечним. Уявімо, що росіяни без жодних додаткових умов просто йдуть з окупованих територій Донбасу. Одночасно, звісно, припиняють фінансування соціалки та поставки газу. Україна отримує величезні нові витрати, зруйновану економіку, сіре правове поле з чудовими можливостями для корупції і зловживань, потребу в роззброєнні незаконних формувань, населення, що вже 6 років піддається масованій антиукраїнській пропаганді, список загрозливих і для Донбасу, і для всієї України викликів можна продовжувати. Це нагадування про те, що навіть беззаперечна перемога потребує ресурсів. Згадати хоча б німецький податок Солідарності на розвиток земель колишньої Німецької Демократичної Республіки. Більшість платників буде звільнена від нього лише наступного року, через 31 рік після возз'єднання, і реальність не зміниться лише тому, що вона нам не подобається. Потреба в розвитку для України актуальна незалежно від стану чи намірів Росії. Урешті-решт ми живемо, а отже витрачаємо від обсягів наших ресурсів безпосередньо, хоч і не завжди лінійно залежить якість нашого життя. Пріоритетом у стосунках з Росією має стати забезпечення хоча б мінімальних безпекових умов для розвитку України. Останній неможливий як і у разі надмірних поступок Кремлю, так і у випадку наростання інтенсивності міждержавного конфлікту. Радянська картина світу впливає не лише на росіян. Російська пропаганда намагається зобразити захисників України нацистами. З іншого боку, хай часто підсвідомо українці приміряють на себе місце СРСР у протистоянні нацистській Німеччині під час Другої світової і порівнюють протистояння нацистам із сучасним становищем, називаючи його протистоянням расистам. У ментальній картинці Україна проти рашизму жодні компроміси з ворогом неможливі, бо він абсолютне зло. Треба добиватися виключно його безумовної капітуляції. Утім, за потужністю Україна далеко не СРСР набагато ближче для нас так звана рольова модель Польща. Значний внесок цієї країни у перемогу над нацизмом не приніс її великого щастя після війни, адже США і Велика Британія не були спроможні захистити Польщу від зазіхань Сталіна. Більше того, навіть повністю розгромлена Німеччина не зникла в 1945 році з політичної мапи світу, і французькі політики були вимушені вже через 6 років піти на тісний економічний союз з учорашнім жахливим ворогом і окупантом або унеможливити наступну війну. А зі створеною з цією метою європейської спільноти вугілля і Сталі, врешті-решт виріс такий привабливий для українців Європейський Союз. Україна не може дозволити собі жити ілюзіями, хай навіть етично привабливими, де ми добро перемагаємо і караємо агресора. Так існує певна ненульова вірогідність того, що невдовзі в самій РФ може розпочатися тривалий внутрішній конфлікт, який, зрештою, може призвести до формування кількох значно слабших російських республік. Фактично, це єдиний сценарій, який уможливлює відновлення територіальної цілісності України переважно на наших умовах та відносно безпечне майбутнє. Проте орієнтувати українську політику тільки на такий сценарій те саме, що поставити всі свої гроші в казино на зеро. Прагнення домінувати в регіоні це не примха нинішньої російської влади, а бачення свого місця в світі більшою частиною російського суспільства. Є кілька сценаріїв розвитку подій у нашого сусіда, наприклад, застій при правлінні Путіна, який старіє, або передача влади наступнику, якого вибере сам Путін, чи висунення цього наступника нинішньою російською елітою, Бо навіть демократизація Росії чи втрата нею окремих національних республік. Але всі ці сценарії призведуть до однакового для України результату Москва і далі намагатиметься узалежнити Україну. Тому недружня до України й одночасно набагато сильніша за неї Росія, наша географічна і стратегічна реальність у тривалій перспективі, у цій реальності потрібно навчитися жити. З огляду на це нам треба грати не на нокаут, а набирати очки. У цій вкрай некомфортній реальності Україна не повинна діяти за лінійною логікою протистояння, просто намагаючись завдати противнику якнайбільшої шкоди. Ці зусилля будуть мало ефективними через різницю сил. Якщо усе ж результати будуть відчутними для Кремля чи принаймні загрожуватимуть йому втратою обличчя, то виключуть лише ескалацію конфлікту, у якому знову ж таки слабша Україна постраждає більше. Можна заперечити, що за нас значно сильніший за Росію Захід. Справді і США, і ЄС зацікавлені у зміні російської політики, але навіть нинішня російська політика менш небезпечна для них. Ніж ризики чи то неконтрольованого розпаду РФ, чи потужної військової ескалації, чи навіть перетворення Кремля на васала небезпечного конкурента Заходу Китаю. Тому західний тиск на Росію спрямований здебільшого на її стримування, успіх західної політики для України означає перебування невизначений час у нинішньому підвішеному безпековому стані. Тож раціональна мета для України прагнути змінити політику Росії щодо себе. Для початку припинити спроби Кремля підкорити Київ, а вже додатково, наскільки це можливо, працювати над тим, щоб утрачені території до нас повернулись. Звісно, пріоритетом є суверенітет, а не територіальна цілісність. Фінляндія, яка втратила свої території, 20-те століття прожила значно краще, ніж Литва, яка отримала вільнюс із рук СРСР. Ця політика передбачає багато складових. Без забезпечення внутрішньої стійкості та здатності до оборони Україна не зможе переконати Росію облишити свої плани. З іншого боку, з Росією необхідно розмовляти звісно, упродовж тривалого часу це буде розмова за посередництва Заходу, і часом навіть іти на поступки задля пошуків способу якомога більш мирного співіснування. Час відносного ослаблення противника слушний момент для переговорів. Саме тоді він менш амбітний і впевнений у собі, а відтак більш схильний домовлятись. У суспільстві є поширеними стереотипи про те, що з агресором нема про що говорити, а договори з росіянами не варті паперу, на якому записані. Знову ж таки, про це багато можуть розказати Фінне, і про відому провокацію поблизу Майніли, що мала легітимізувати захоплення невеличкого сусіда СРСР в 1939 дев'ятсот і про збільшення й так величезної суми репарацій, які фіни мали сплатити через маніпуляції з формулою їх оцінку у 1945, і про багато іншого. Але, поєднуючи розбудову обороноспроможності з поступками, гельсінки змогло уникнути не лише долі столиці карело Фінської Радянської Соціалістичної Республіки, а навіть Фінської Народної Республіки, тобто залишилася поза межами очолюваного СРСР соціалістичного табору. Історичні аналогії завжди обмежені успішний фінський досвід не гарантує його повторення, далеко не всі його аспекти актуальні для України чи відповідають нинішній ситуації. Та головний висновок, як із досвіду Польщі, чи приміром, із постання незалежної Ірландії у протистоянні з Великою Британією, повністю відповідає нашим обставинам. Будь-яка атака легкої кавалерії, спроба вирішити долю протистояння з Росією швидко. Приречена на поразку шанс на успіх дає лише довга, виснажлива і неромантична позиційна війна перемогти в ній означає не розгромити ворога, а переконати його облишити зазіхання. Матеріал читав Тимофій Литвиненко спеціально для видання тексти.